Майже 4 місяці лікарі, медсестри та санітарки одеської лікарні водників працюють з ковідними пацієнтами за голову зарплату. А обіцяні ковідні виплати заморожені ще з початку осені. Саме це, за словами мітингарів, змусило людей вийти на акцію протесту. З середини сентября стали поступати больні. Пішла ця хвиля ковіду, і ми вже якби працювали в повноцінному режимі. Ну, за сентябрь нам виплатили, по-моєму, плюс 50% зарплата, плюс 50% ковідних. Потім нам виплатили в следующем місяці 100% ковід. В этом місяці нам обіцяли 150 или 200. Но виплатили голий аванс 2700. Після акції протесту медперсонал зібрався під дверима головного лікаря. Медики прийшли поставити питання, коли крім ковідних грошей вони отримують зарплатню за листопад. Мы работаем и по 10 часов, не выходя из зоны. Это очень тяжело. Понимаете? Ни воды попить. Пересыхает даже не вот тут, а вот доходит аж вот сюда. Но мы не можем выйти, потому что больные очень тяжелые. Мы не можем их оставить. И мы поэтому сидим там, не сидим, а работаем по 10, а бывает и 13 часов. Но обещаниями нас кормят. Ми просимо виплатити нам нашу достойну зарплату. Нам тільки обіцяють, а нічого не виплачують. Ні премій, ні оздоровительних, нічого тут немає. Я на даний момент болію, і мені на лікарство вже ушло більше 3000, які я ще не отримала. Відзначимо, що головний лікар Одеського обласного клінічного медичного центру Вадим Шухтин ще півроку тому заявляв, що Національна служба охорони здоров'я припинила фінансування установи через невідповідність вимогам ковідної лікарні. Чому грошей немає, слід запитати у НСЗУ, каже Яна Іванова. В даний момент ми всі сидимо без заробітної плати, незалежно від того, це медик, адміністрація, тому якісь претензії, думаю, пред'являти Вадиму Вікторовичу, це неправильно зі сторони наших колег. І справа в тому, що не від нього залежить заробітна плата, а від фінансування, яке нам приходить. Під час зустрічі в кабінеті головного лікаря медики з'ясували, що сьогодні останній день для виплати зарплат його співробітникам. 3 грудня казначейство перерахувало гроші, і сьогодні їх мають отримати співробітники лікарні. Сейчас мы разговаривали с главным врачом по поводу ситуации, которая у нас сложилась, значит, раздавались звонки НЗССУ, значит, нам сказали, что деньги зашли, то есть как бы даже сказали, что зашло больше, чем обещали, и, в общем-то, как бы что-то будет распределено. Но 300% нам не заплатят, потому что у нас очень большие долги по больнице за питание, за кислород, и та сумма, которая нам нужна, мы пока ее не видим. То есть нам пообещали зарплату и только 100%, пока вот сегодня весь итог. А ось як виплачуватиметься ковідна надбавка в майбутньому – невідомо. За інформацією медиків, січня такої статті видатків у Національній службі здоров'я України не заплановано. Олександр Ніколаєв, Денис Руц, інформаційна служба новин.